Антиурядові протести і в Каракасі. Люди вимагають від президента Ніколаса Мадуро не змінювати Конституції. В неділю зажадали цього і на референдумі. Та лідер нічого не почув. Обіцяє скликати спеціальні збори, де і змінять основний документ. Опозиція звинувачує Мадуро в узурпації влади. Конституцію він хоче змінити, аби отримати ще більше повноважень. Збори відбудуться 30 липня. Анастасія Синяговська, новини на Першому.